Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Добрий вечір. В марафоні «Час новин». В студії для вас працюють команди журналістів «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Росіяни продовжують застосовувати тактику ракетного терору. Минулої ночі окупанти атакували Україну з літаків стратегічної авіації. Застосували 9 Ту-95 з Зеленогорська та 2 Ту-160 з району Каспійського моря. Про це повідомляє наш Генштаб. Загалом ворог випустив 18 крилатих ракет. 15 з них знищили українські захисники, зокрема на Київщині. Всі цілі ліквідувала вітчизняна ППО. Попри це, від обстрілів загарбників все ж постраждали Костянтинівка та Павлоград. Здійснили рашисти 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. І за останніми даними, у Павлограді на Дніпропетровщині травмовано 34 людини, серед них 5 діти. В місті масштабні руйнування, зокрема на промисловому підприємстві спалахнула потужна пожежа. Є руйнування в громадах району. Загалом, внаслідок обстрілу пошкоджено понад 100 житлових будинків, а ще навчальні заклади та магазини. Лише дивом ця російська атака не забрала жодного життя. Докладніше в сюжеті Христини Венгляускайте. Трагічні ніч та ранок. Росіяни атакували Дніпропетровщину ракетами. Приїхала Павлоград. 34 людини постраждали тільки дивом. Минулося без загиблих. Наймолодші поранені, всього 8 років. У людей контузії, рвані та різані рани, переломи та отруєння продуктами горіння. Дві жінки в реанімації. 45-55 років, в них переломи ребер, в них закриті черепно-мозгові травми, з ними працюють лікарі. Але прогноз, скажімо так, благоприємний, все буде добре. Інші лікуються амбулаторно. На жаль, маємо серед постраждалих 5 дітей. Це дівчата від 8 до 16 років. Уламки ракет і вибухові хвилі потрощили промислове підприємство, навчальні заклади, а ще понад 80 будинків у Павлограді та районі. Повністю все. Стекла вроді цілі. Внаслідок обстрілу у Павлограді пошкоджено промислове підприємство, на якому виникла пожежа. Рятувальники її вже ліквідували. Також в житловому секторі понівечено 19 багатоповерхівок, 25 приватних будинків, 6 закладів шкільної та дошкільної освіти та 5 магазинів. У місті вже розгорнули пункт для звернень громадян, які постраждали внаслідок ракетного обстрілу. Завтра вже буде сесія міська, де буде вирішено питання про допомогу павлоградцям з бюджету. Але ми теж не будемо стояти осторонь, буде прийнято рішення про допомогу людям міста Павлоград і району, які зазнали ушкоджень. Від російської атаки здригнулися і 3 сусідні громади. Там пошкоджені будівлі, але минулося без постраждалих. Загалом за ніч ворог двічі атакував Дніпропетровщину. В небі над областю сили протиповітряної оборони збили 7 ракет. Христина Менгеляускайте, Денис Сінегін, «Факти ICTV». Єдині новини. На Чернігівщині від російського обстрілу загинула 14-річна дитина. Про це повідомляє військова адміністрація регіону. Близько 16-ї години ворог завдав удару по непрацюючому освітньому закладу Новгород-Сіверського району. В оперативному командуванні «Північ» заявили, що окупанти використали керовані авіабомби. Дитина на момент обстрілу перебувала поряд з будівлею. Також відомо про ще 2 постраждалих. Найзапекліші бої не вщухають на сході країни. Впродовж доби російські війська з артилерії обстрілювали Мар'їнку та Красногорівку. Всю ніч тривали обстріли Очеретинської громади. Вкрай складною залишається ситуація в Бахмуті. Тут внаслідок ворожих атак поранено щонайменше 3 цивільних. Під вогнем Часів Яр та його околиці зруйновано будинок у Васюківці Солидарської громади. Прильоти по житлових будинках зафіксовані в Торецьку та Званівці. Ще одним з найгарячіших ділянок фронту залишається Авдіївка. Щонайменше 7 разів ворог накривав місто з усього можливого озброєння. Снаряди влучили в житловий сектор і на територію коксохімічного заводу. Крім того, за словами очільника міської військадміністрації Віталія Барабаша, через інтенсивні обстріли рятувальники досі не можуть дістати людей з-під завалів будинку, який був зруйнований ще 28 квітня. За попередньою інформацією, 81-річна жінка досі в підвалі. Ще один чоловік опинився під бетонними плитами внаслідок ракетного удару напередодні. В обидвох випадках, за словами Барабаша, підстав вважати, що люди вижили, немає.
Росіяни найактивніше штурмують позиції наших захисників саме на Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Як заявляють у Нацгвардії, бойові зіткнення на певних відрізках фронту іноді відбуваються на відстані менш ніж 50 метрів від ворога. Напряму у боях з окупантами воює українська піхота, яку завжди прикривають артилеристи і танкісти. Про останніх наш наступний сюжет. Як танкісти 30-ї бригади тримають Східний фронт на околицях Бахмута? Далі в сюжеті Владислава Круглова. Зараз висуваємося на танкову позицію. Будемо працювати з закритої по скупченню ворожої піхоти і техніки. На вогневу позицію після отриманих від аеророзвідників координат українські захисники добираються за лічені хвилини, після чого залишається навестися. Ось так буквально 5 хвилин підготовки та постріл по позиціям рашистів. Так працюють танкісти з 30-ї бригади, що тримають фронт під Бахмутом. За першим пристрілочним пострілом – другий. На цей раз постріл влучний, тому ми якнайшвидше покидаємо вогневу точку, бо рашисти можуть відкрити по нас вогонь у відповідь. В одній з посадок ми зупиняємося, аби поспілкуватися з танкістами. Але спочатку військові кажуть, треба почистити танк. Ну, трансмісію вмітаю, щоб воздух поступав, не грілася машина. Танкісти чистять техніку щодня по декілька разів, бо виїздів за добу буває багато. Сьогодні це вже третій. Наші танкісти відпрацьовували по місцям скупчення живої сили, а також по мінометних розрахунках ворога, від яких страждає наша піхота. Та вони працюють майже всього. Танки так само їх працюють. Міномет. Більше вони живою силою давлять. Захисники кажуть, протягом останнього місяця піхотинці все частіше викликають танкістів на допомогу, бо на ворожі позиції підвозять свіжомобілізованих росіян, яких групами кидають на штурми. Ну, збирається група, десь до 20 чоловік, наступає, ну, є і ложить, і наступна група одразу знову йде. Ну, і вони ж їх не забирають, казали, ніколи, от кидають тупо. Ну. Військові кажуть, інколи поступає команда на роботу прямою наводкою. Тоді доводиться бити по окупантах прямо в полях. 20 чоловік одним пострілом лягло. А що там, вони вижили, не вижили, не знаю. А так по-різному. Ну, танк це ж не тільки гармата. На танкі ще є 12,7 калібр пулемет. І якщо там бігає піхота, два, ніхто не буде одного снаряда тратити на них, то кулеметом хватає. Вдень рашисти здебільшого штурмують живою силою, а вночі накривають наших оборонців та населені пункти фосфором. До населеного пункту десь в ту сторону то накривали фосфором. Так, як десь виходить, десь є завоз до них боєприпасів, тоді вони більш кривають. Українські танкісти до ворожих обстрілів пристосувалися. Єдине, що наразі насправді заважає, це багнюка у полях. Бо грузна техніка, кажуть військові. Кожен, хто тут, дуже чекає на потепління та на наступ. Хочеться вже закінчити цю війну, як Порезнюк сказав, блін. І вже додому вже хочеться. Вже я півтора роки вже тут. Вже хочеться додому, хочеться, щоб вже Україна була на границях 91-го року і додому. Одним словом, додому. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти ІСТВ. Єдині новини. На Харківщині поранено 65-річного чоловіка. Сьогодні близько півдня ворожа армія завдала удару по селу Кучерівка Куп'янського району. Будинок зруйновано, його власника госпіталізовано. Російська армія вдарила з реактивних систем залпового вогню по лікарню Куп'янську. Службовий автомобіль медиків знищений повністю. Під вогнем окупантів опинилися 1,5 десятка будинків мирних жителів. Руйнувань зазнала і хата в селі Богославка Ізюмського району. У Києві поховали журналіста і українського захисника Олександра Бондаренка. Він загинув на рідній Луганщині, виконуючи бойове завдання. В нього лишився 16-річний син. Олександр пішов на війну у перший день широкомасштабного вторгнення. Попри те, що мав філологічну освіту і величезний журналістський досвід на радіо та телебаченні, в його активі робота на BBC, телеканалах ICTV та Україна, оператор Владислав Смілянець каже, востаннє спілкувався із Сашком у квітні. Мріяв зняти про нього матеріал, але не вдалося. Він серйозний був в кадрі. А поза кадром це завжди була компанійська, дуже добра, щира людина, він був справжнім. Він
не завжди вірив, що Луганщина повернеться і спокійно можна приїхати додому в рідній країні. Поховали Олександра Бондаренка на лісовому цвинтарі у Києві. Побратими не стримували сліз, вони знали його за позивним «Бонд». І не було завдання, з яким би він не зміг впоратися. Воював на Київщині, брав участь у контрнаступі на Харківщині, а потім на Донбасі. Не приховував, там пекло, але питання їхати чи не їхати не стояло. Олександрові Бондаренкові назавжди залишиться 43. Він був людина, яка постійно приймає вірні рішення, людина, на яку можна завжди було покластися, людина, яка сама давала собі раду. Людина визивалась першим на завданнях, які були найважкіші. Повномасштабне вторгнення Росії змінило мільйони українців. Багато людей через російську агресію втратили житло і роботу, бо вимушені були переїхати до інших регіонів. В Одесі для переселенців відкрили професійні курси, де кожен може обрати та безкоштовно опанувати кілька спеціальностей. Навчання триває двічі на тиждень впродовж 6 тижнів. Як люди опановують нову професію? У матеріалі Назара Бурхана. Тільки з цієї сторони, де ми будемо пришивати. 2 місяці знадобилось Валерії, щоб опанувати початковий курс шиття. До Великої війни жінка була продавчиною, але роботу втратила. Навчитися шиття Валерія хотіла давно. Тому, коли почула про безкоштовні курси, одразу ж вирішила піти. З роботою дуже трудно зараз. Взагалі з роботою, а з віком, відповідно. Только молодежь у нас дорога. Я самоучка, поэтому Лера помогла мне очень много узнать полезных вещей, которые помогут мне шить даже для себя. Двічі на тиждень упродовж 6 тижнів студентів, переважно переселенок, які вимушені були тікати з гарячих регіонів України, Валерія Конопельська навчала моделювання. Цей крій і шиття після закінчення курсу найздібнішим кравчиням запропонують роботу. Ми працюємо з несколькими брендами і дизайнерами. Также можно устроиться на работу абсолютно в любой цех. Минимальная зарплата от 20 тысяч гривен за месяц. А це Тетяна. Вона разом із донькою переїхала до Одеси з Добропілля Донецької області. До війни жінка працювала фітнес-тренером. Нині в сімейному центрі опанувала одразу 3 нові професії – візажистки, бровіста та вивчила техніку тайського масажу. Важливо брати і робити. Розумієте, якщо вже є така можливість, не боятися, а діяти. Тут можна опанувати також і ріелторську справу, вивчити англійську та займатися йогою. Здебільшого по нові знання приходять жінки. Частина вже працевлаштована. Вони мають змогу розпочати нове життя, тому що нова робота, нова спеціальність, нові друзі. Тобто головне – відчувають підтримку. Люди відчувають те, що зможуть тут отримати не тільки професію, але і знайти нових друзів. Їм це дуже важливо. Сімейний центр «Мрія» відкрили у лютому цього року. І вже нині черга зохочих опанувати нову професію на кілька місяців вперед. Головне – дати українцям підтримку, яка їм так необхідна. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, СТВ, Єдині новини. Це всі новини на цю мить. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком.